Привіт. Медитація внутрішнє місце сили. А я спочатку розкажу про теорію, потім ми зробимо занурення і потім буде сама практика. Трохи теорії. Тут ми просто ходимо, спостерігаємо за своїми образами. І насправді не важливо, що саме, які там образи ми бачимо, а важливо те, що ми можемо їх сприймати. Ми можемо сприймати образи візуальні, запахи, смаки, кольори, тактильно, об'ємно, світ, все що завгодно. І які там є асоціації, насправді не важливо. А важливо те, що ти можеш собі дозволити бачити образи і відчувати різні образи. І через ці образи твоя нервова система якимось чином до тебе. По-перше, твоя нервова система сприймає сигнали, і ти можеш сприймати сигнали. І одночасно з цим ти можеш приймати ці сигнали від світу. Навіть якщо вони не зрозумілі. Просто спробуй. Добре. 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 А тепер по самому зануренню. Ми зробимо так названу прогресивну релаксацію, коли ми будемо відчувати різницю між напруженням м'язів та розслабленням м'язів. І ми будемо це синхронізувати з вдохами і видохами, і одночасно з цим ми поступово будемо сповільнювати наші рухи і дихальні цикли. І таким чином ми плавно підійдемо до іншої вправи, яка ще більше натренує увагу, ще більше включить і збалансує півкулі мозку. І ще глибше занурить до сприйняття себе. Хорошо. І потім буде короткий. Потім буде алгоритм, як ми просто пройдемо від занурення до образу місця сили, уявного місця сили. І там виконаємо те, що необхідно, і потім повернемося. І у цьому внутрішньому місці сили важливо пам'ятати, що в усій практиці ти можеш завершити цю практику в будь-який момент. І ти можеш ти можеш активно участвувати в цьому, і ти можеш активно змінювати все в твоїй уяві так, як тобі найкраще. Добре, це зафіксували. Хорошо. Добре.